Другий переїзд. У 2015 році після окупації обласного центру Луганський український театр переїхав до Сєвєродонецька. 2022-го через повномасштабне вторгнення Росії актори знову вимушено змінили місце проживання та роботи. Частина трупу осіла в Дрогобичі на Львівщині, іншу прихистили у Дніпрі. Цими вихідними вони вперше після 24 лютого зіграли виставу для публіки. Про що їхня постановка та як актори влаштувалися у Дніпрі – далі в нашому сюжеті. Ми зараз знаходимося у приміщенні Дніпровського академічного театру драми та комедії, і нам тут виділили місце для роботи. Ось це Юлія Новікова, яка люб'язно предоставила мені своє місце, на якому я тепер працюю, і якому я відчуваю себе майже як вдома. Володимир приїхав до Дніпра разом з двома десятками акторів. Театральна гримерка стала новим домом для акторів Луганського українського театру, який переїхав до нас із Сєвєродонецька. Чоловік каже, він вже вдруге тікає від російської агресії. Спершу з анексованого Криму, нині з Луганщини. Говорить, з нетерпінням чекає виходу на сцену, бо в залі особлива аудиторія. Такі ж переселенці із Сєвєродонецька. Це чудова можливість і для нас, і для них теж подивитися один на одного, подивитися, хто тут, можливо, знайти якихось своїх знайомих. Бо, ну, наприклад, я, гуляючи по місту, я дуже багато зустрічаю тут знайомих з Сєвєродонецька чи зі свого міста. І це дуже приємно. У залі – аншлаг. Вистава «Хто я?» – частина фестивалю «Мельпомена Таврії». Він теж переселенець у власній країні. Фест 23 роки поспіль проходив у Херсоні. Нині місто тимчасово в окупації. Тож українські та іноземні артисти об'єдналися і грають у різних регіонах, аби показати – українське мистецтво вбити неможливо. Щось я вас не розумію. Але можливо, саме це і є суттєве? Що? Що з усіх людей на землі саме я мушу вам сказати? Що ваше обличчя геть не пасує! Будь-яка підтримка у військовий час важлива і неважливо там, в якій сфері професійно це відбувається. Ну, добре, що театри там допомагають один одному, це дуже схвально. Актори повинні працювати, а ми їх підтримуємо як глядачі. Актори зізнаються, така підтримка глядачів надихає. Кажуть, ці зустрічі відволікають від моторошних думок і додають сил для боротьби. Потрібно працювати. Поки хлопці боронять нашу Україну там, на лінії фронту, ми маємо боротися на інформаційному просторі. Ми маємо приймати участь у таких от фестивалях, як «Мельпомена Таврії». Ми маємо знімати якісь відеоролики. Ми постійно маємо говорити про Україну, про нас, про Сєвєродонецьк. Вистава «Хто я?» була передостанньою прем'єрою Луганського українського театру у Сєвєродонецьку. Вона відбулася за кілька тижнів до початку війни. Аби її презентувати у Дніпрі, об'єднались дві акторські групи. Жодна орківська навала там не може зупинити розвиток українського мистецтва. Це вистава, яка тотожна з темами, які зараз відбуваються і в країні. Це пошук самоідентифікації. Я думаю, що зараз ми якраз от тим, що ми зараз виборюємо свою волю, свободу, ми стверджуємося як нація. Трупа Луганського театру переконана – Україна переможе. Люди повернуться в рідні міста і разом ми відбудуємо країну. Альона Вєтрова, Данила Мага, Open News, телеканал «Відкритий».